Ми хочемо, щоб наші діти жили краще, ніж ми, вчилися на наших помилках та якомога менше робили своїх. Ми прагнемо, щоб всі були в достатку, від малого до великого, і щоб мали мирне небо над головою. Долаємо складні перепони, щоб бути впевненими в майбутньому, світлому, доброму та такому бажаному. Ми біжимо, несемось на зустріч нових досягнень, нових перемог та вершин, знаючи, що нашими вчинками і діями прославляємо Україну та відкриваємо її світу. Ми віримо, робимо та надихаємо. Об'єднуємось та єднаємось. Ми різні та унікальні, але разом бережемо нашу незалежність.